Загалом, якщо брати з початку року, ми передали вже 1400 ВПВ-дронів, сімки, десятки із тепловізором і 140 квадрокоптерів. Це все кошти міського бюджету, тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість допомагати силам оборони. Ми розуміємо, що ми допомагаємо цим самим не їм, а по суті собі, і даємо можливість нашим дітям ходити в школи і дитячі садочки, і мріяти про наше українське майбутнє. Чекаємо найближчим часом знову ж таки поставку мавіків і аутелів, чекаємо найближчим часом поставку десятки і вісімки, і одразу будемо передавати нашим силам оборони для того, щоб оперативно швидко забезпечувати їх і давати їм можливість знищувати ворога і наближати нашу перемогу. Тому працюємо далі.